Він так щиро заспівав, що вони не змогли пройти повз. Сусідку батьки 5-річного Мирона виклали у соцмережах із тегом вінницької поліції. А правоохоронці підготували відповідь. Вирішили влаштувати Мирону сюрприз. Не віртуальний, а реальний. Мирон, привіт. Як справи? Нормально. Мене звуть Іван. Я начальник вінницької поліції. Я хотів заспівати пісню, коли я все був вдома, я вам заспівав пісню і в караоке. Ну, я дивився цю пісню, мені дуже сподобалось. Малий із цікавістю роздивляється кабінет головного правоохоронця та міркує, ким хоче стати у майбутньому. Ну, я от думаю, чи мені стати позенком, чи мені стати пілотом реактивного істребителя, чи мені стати поліцейським. Угу. Ну, ти сьогодні побачиш, що таке поліція, які тут є люди, як вони працюють, і потім вже вирішиш собі. Хлопчика перевдягають у форму. А далі поліцейські знайомлять сміливця зі своєю роботою. Прийом поліцейському участку. Вони тебе чують, що? Мирон спостерігає, як надходять виклики на спецлінію 102, дивиться, як правоохоронці стежать за безпекою у місті. А це біля дома хіміків, як його називають. Це собор. Далі звертається до патрулів. Патрулі, вінниці до уваги. Дякую за вашу працю. На подвір'ї хлопчика чекає кінолог зі службовою вівчаркою Регіною. Оце туда. Копрись, Регіна, сиді. Поруч криміналісти показують хлопчику, що міститься у їхній секретній валізі. Легенько, раз. Вийде. Ось таким чином, коли бачиш. А далі Мирон їде в гості до бійців спецпідрозділу ГОР. Після таких гостин Мирон каже, остаточно визначився. Сподобалося. Мені найбільше сподобалось спорт, який в шлемі і маски. Мирон каже, готовий служити і захищати. Лишилося трошки підрости. Юрія Бовчевська, Влад Бовчевський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».